У Миколаївському порту Ольвія розгорнули оперативний штаб, а на підступах до підприємства почали діяти спецпризначенці Центру спеціальних операцій «Альфа» та 73-го морського центру спеціальних операцій. За легендою навчань в акваторії Дніпробузького лиману, зведені підрозділи Центру спеціальних операцій «Альфа» визволяють заручників та нейтралізують терористів, які захопили судно в Одеському торговельному порту. В результаті операції затримано 8 умовних терористів. Спецпризначенець 73-го морського центру спеціальних операцій Захар розповідає, сьогоднішні навчання дали змогу спрацюватись двом підрозділам, тим самим підвищити навички та обмінятись досвідом. З нашого боку полягали задачі під прикриттям барж підійти до корабля і зробити зону посадки і зупинити корабль для висадки співпрацівників «Альфи». Ми підійшли на двох човнах, відпрацювали, одночасно висадились. Зробили бордові дії, захватили головний командний пункт на кораблі і захопили машину, там де двигатель, тобто зупинили корабль. Цим ми дали змогу «Альфі» сісти на корабль і виконати повну задачу з захватом терористів, які знаходились на кораблі. Пане полковник, спеціальний захід щодо звільнення заручників на судні проведений. Втрат серед членів штурмової групи немає. Участь у навчаннях брали зведені підрозділи Служби безпеки України, Нацполіції, Нацгвардії, Морської пошуково-рятувальної служби, Адміністрації морських портів України, органів державної та місцевої влади. Такі навчання в Україні відбулись вперше, говорить начальник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталій Герсак. Масштабні і на кораблі, таких ще не було в Україні навчань. Ми вперше в Миколаївській області вирішили зробити такі навчання, і в принципі навчання були на реальних событиях, і було задіяно взагалі більше 600 чоловік, були задіяні спецпідрозділи декількох областей, і я можу сказати, оцінка відмінно по закінченню даних навчань. Мета навчань – підвищення рівня взаємодії між відомствами під час проведення антитерористичних операцій на об'єктах транспортної інфраструктури півдня України, розповів Віталій Герсак. В ході навчань визначено рівень захищеності Миколаївського порту Ольвія, а керівництво надано інструкції щодо дій в разі можливих загроз. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.